Український боксер Олександр Усик вийшов у фінал всесвітньої суперсесії боксу. У півфіналі він переміг за кількістю набраних очок Майріса Брєдіса із Латвії і став володарем чемпіонських поясів за версіями WBC та WBO у першій важкій вазі. Бій відбувся у латвійській столиці Ризі та тривав усі 12 раундів. Тепер за перемогу у турнірі і титул абсолютного чемпіона Олександр Усик боротиметься у травні. Ожидал этого, мы были. Я очікував, що бій буде складним, і ми до нього готувалися тривалий час, адже у мого суперника в активі 25 боїв і 25 виграшів. Отже, поєдинок мав бути цікавим і складним, але ми свій план виконали і повертаємося додому з трофеєм. У мене в колекції тепер є ще один пояс. Так сталося. Маріс хороший і сильний спортсмен. І ви побачили прекрасних і чудових 12 раундів бою. Це був цікавий вечір. Чи не так? Thank you.